Вітаю вас, шановні друзі. Як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. І так буде правильно. Сьогодні без виключення буде така ж сама розмова. Я все-таки, з вашого дозволу, буду і далі вас знайомити з людьми, яких дійсно можна назвати міжнародниками, тому що це, напевно, була найбільша проблема нашої країни. Ну, до 2014 року це була просто срака, в прямому сенсі цього слова, коли замість міжнародників виступали різноманітні, найчастіше партіорегіонівські проплачені ублюдки, які ходили, розказували, що, в принципі, що вам на тому Западі, у нас все з Росії. От. Потім у нас повилазила від величезна кількість людей, викоханих інформканалами, різноманітними, яких, що називається, зняли з потяга і, на жаль, відправили не на Нацгвардію, а на якийсь канал там 112, там ще якісь, ну, правда, тепер їх немає, тепер там по-іншому ці 112 називаються, ну, не суть. Коротше, велика проблема. Ну, а сьогодні, мало того, що про міжнародку поговоримо з розумною людиною, ми ще й поговоримо з упором на країну, яка нашим, напевно, є, ну, я не знаю, от як його називати. Звичайно, не найбільшим з точки зору допомоги союзникам, тому що найбільшим, звісно, без будь-яких варіантів є Сполучені Штати Америки, але такою країною, яка, напевно, чи не найзатятішим, чи таким, який, знаєте, перший відкриває двері постійно в якихось найскладніших моментах. Ну, ви згадали, що мова йде про Great Britain. Ну, і сьогодні ми будемо говорити з людиною, яка на цьому Great Britain з'їла, ну, на що собак не впевнений, но що-то точно з'їла 100%. Тому що це кандидат історичних наук, журналіст-міжнародник Армія Інформ, людина, яка якраз зробила Велику Британію своєю темою і наукового, і журналістського інтересу ще дуже-дуже багато років тому. Єгор Брайля. Добрий день, пане Єгоре. Привіт, Богдан. Нормально представив? Все в порядку? Чудово. Як думаєш, куплять? Знаєте, просто мене ніхто не представляв з таким інтродакшеном про партію регіонів, там, знаєш, таке. А, то треба сказати, Єгор Брайлян, його не взяли в партію регіонів, тому він зацікавився Великою Британією. Хорошо, це хороший варіант. Ні, я насправді просто людям намагаюся постійно пояснювати, це, напевно, найбільша проблема, що у нас величезний, ну, інформпростір забитий величезною кількістю якогось каловища, яке видає якісь там слова, але при цьому вони, ну, нічого не знають. І от найчастіше, знаєш, коли я бачу якогось очередного утирка на телемарафоні, наприклад, який там, наприклад, коментує, що там сказали Ріші Сунак. І мені хочеться спитати, а ти взагалі англійською читаєш? От реально, просто спитати, ти в житті хоч прочитав от на от англійською мовою хоча б передавіцю Times, ти прочитав от хоч раз в житті. І я гарантую тобі, що 99% тільки в перекладі і в телеграм-каналі максимум. Ну, вже спеціаліст по Британії, понімаєш, вже все знає, вже там, ну, лібалісти з консерваторами, думаєш, хто, ну, ти розумієш. Я хотів би розповісти кілька слів, як я взагалі зацікавився Британією, коли я вступив на ІСФАК Шевченка, це був ще 8-й рік, я вперше писав ЗНО, і тоді, коли я попав на кафедру зарубіжки, я хотів займатися саме модерною історією, сучасною історією, і першим науковим керівником Віталія Шевченко на Латинській Америці, я говорю, я хочу щось вивчати між Британією і Латинською Америкою. О, Кариби. Азорські острова. О, і давай. І так я вивчав британські Кариби. І... А, отак навіть. Да, і моя дисертація була про колоніальну політику Британії саме в 20 столітті, яким чином вони там хотіли в останній період своєї присутності там щось реформувати, там були заворушення в карибських колоніях. Це Ямайка, Барбадос, Трінідад і Тобаго. А ти знаєш собі, як зараз вони жалкують? Що вони тоді, в 60-х-50-х роках минулого століття, тупанули і кричали «Фрідом! Ми хотімо!» А зараз такі сидять, якщо дотягуються, блін, зараз були би громадянами UK, а зараз, коротше, так протупили. Я впевнений, що дуже багато там таких людей насправді, особливо, наприклад, на Ямайці якісь. Ну, частково люди з Карибів вже є британцями, бо багато з них переїхали після Другої світової війни. Це я кажу про тих, хто там лишився, а не той, хто став... Безумовно, да-да-да. І вони всі такі, а чому це? І, тобто, вивчаючи Британську імперію, згодом я перейшов вже там з року 18-19 на сучасну Британію, і з 19-го року я стабільно пишу про сучасну британську політику, Брекзит, Британія, ти Україна. Ти, кстати, за Брекзит чи проти Брекзита? Ну, скоріше за, я думаю. Тобто ти за Бориса Джонсона? Ну, скоріше, я за те, що в Британії є своє особливе становище в світі, бо насправді, ну, історично, ти ж сам розумієш, що Британія і європейська інтеграція – це були паралельні процеси. Абсолютно. Для них європейський проект – це було щось, ну, не те, що чуже, але однозначно трохи така паралельна реальність. Тому що в них був стратегічний союз США, так звані особливі відносини ще з Другої світової війни. У них була імперія, яка, правда, швидко розпалася, да, і відносно мирно в порівнянні там з французами.
чи голландцями. І вони потім уже вибудовували ці відносини зі світом так уже. Вони зараз, по суті, переосмислюють світ. Бо Brexit, якщо ми так дивимося вже з точки зору, там вже 7 років пройшло, вони зрозуміли, що Європейський Союз їх трошечки давить в плані ініціативи, що вони не можуть працювати глобально. І Британія, так само, як і решта країн Заходу, тепер сконцентровані на індотихоокеанському регіоні. Це Індія, країни АСЕАН. Вони розуміють, що Китай вже давно там. І вони не знають, яким чином протидіяти Китаю. Так що скоро опять опівні війни? Мабуть. Плюс, історія Британії, Китай, безумовно, там Гонконг. Пора забрати Гонконг наш, да? І тому для Британії от Індо-Пасифік – це один із пріоритетів. А ми? Або от є така історія, от я давно тебе хотів, просто про ті історії ми з тобою ще встигнемо поговорити. Це дуже цікава розмова, але вона дуже глобальна. Давай спочатку з нас розпочнемо і з інтересів Британії. Тобто, ми розуміємо, ще перед початком широкомасштабного вторгнення, там Союз Україна, Польща, Британія. Тобто, ми там згадуємо всі ті давні історії про те, що, які, до речі, дуже люблять русня розганяти, про те, що це ж прокляті британці. Англосакси, так, да, я забув. Англосакси треба казати, да. Англосакси вимерли ще в 11 столітті. Да менше з тим, ладно. Причому їх Вільгельм. Менше з тим. Коротше, значить, вони дуже бояться Союзу Німеччини і Росії, і тому вони постійно вибудовують санітарний кордон із цих зрадників, поляків, цих прибалтів. Гахлов, щоб, значить, не було. Але, дійсно, Британія, я так бачу, висловлює певну зацікавленість цією. Що Британію може цікавити в Україні? От глобально. Тому що ми бачимо, що британці дійсно, роль Бориса Джонсона, очевидно, не будемо описувати. Вони нам перші дали танки, вони перші почали поставляти НЛАВи і так далі. Тобто, дуже багато моментів, де Британія... Тренування. Да, перша скрипка. Що їм треба тут, поясни? Для чого? Що їх цікавить в Чорному морі? Це ж маленьке море, де тут, які тут особливо не розвернешся. Що їм тут треба? От як тобі здається? Я би розділив це на дві частини. Одна – це економічна, друга – безпекова. В економічному сенсі Британія після Брекзиту, вона робить ставку на двосторонні угоди про вільну торгівлю. Тобто у нас, у Британії з Україною, діє ця FTA з 1 січня 2021 року, коли Зеленський був в Лондоні в жовтні 2020 року, тоді вони підписали угоду про стратегічне партнерство, в тому числі про угоду про вільну торгівлю між нашими державами. І Британія історично 90-2000 роки, тобто до Майдану, британо-українські відносини були такими, що вони нас підтримували рух до ЄС і НАТО, але двостороннього діалогу не було. Після Майдану ми можемо сказати, що ці відносини вже стали двосторонніми. Послідовно 2014 року, і тим паче після Брекзиту, Україна є ключовою країною саме щодо торгівлі у Східній Європі, тому що це відразу біля ЄС. І вийшовши з ЄС, для Британії це ще раз економічне посилення. Тобто для них це важливий ринок, хоча якщо ми подивимося, чим ми торгуємо, тобто Україна експортує до Британії в основному ресурси, а натомість Британія нам експортує продукти. Більше продукти, транспорт, готові товари. І тому зараз основна мета якраз, щоб була довіра до інвесторів, і в принципі британці готові вкладати там зелену енергетику. Я хотів би нагадати, що напередодні окупації Криму у 2014 році були великі плани щодо відновлення енергетики в Криму, у британців. Були. І тому ми можемо сказати, що в економічному плані Україна це... Хоча, будьмо чесними, Британія вкладає в Україну більше, щоб покращити торгівлю, ніж Україна може дати Британії. Тобто по двосторонньому торговому обороту. Але... Так, а де вигода тоді для британців? Великий ринок? Я думаю, так. І це поруч з ЄС. Тому для них важливо, щоб конкурувати з ЄС навіть в цьому плані. Так ми ж хочемо в ЄС. А вони нас підтримують. І вони розуміють, що це процес не на один рік. І тому все одно це треба підтримати. І тут, на додачу до економіки, я думаю, можливо, більш важливим є безпека. Бо Британія після, мабуть, 14-го року однозначно, вона посилила свою присутність у Східній Європі. Це мультинаціональні бойові групи у Східній Європі, британські війська в Естонії, плюс багато інших спільних
Joint Expeditionary Force – це 9 країн Північної Європи і Балтики, де там британці відіграють ключову роль. Плюс Британія хоче посилитися в Середземномор'ї і в Чорному морі, бо досі в НАТО немає якоїсь чіткої відповіді, що є для них Чорне море. Тобто там є три країни НАТО – Болгарія, Румунія і Туреччина, але всі розуміють, що Туреччина – головний гравець. І Британія, я хотів би нагадати, ще якраз буквально напередодні укладання зернової ініціативи в липні 22-го року Британія пропонувала, що їхні кораблі будуть супроводжувати українські торгові судна. Хороша ідея, мені дуже подобається. І це, в принципі, активно лобіював ці всі речі Тобіас Елвуд, голова парламентського комітету з питань оборони. Але ж вони потім почали відхрещуватись від цього, згадай, британці. А в чому справа? Тобто не було консенсусу, чи самі британці дали назад? Бо я просто розумію, мені цікаво, це була позиція уряду, чи це була просто позиція кількох британських політиків, які це дуже публічно почали виносити на публіку? Я думаю, скоріше друге. І сподівалися, що потім, якщо не вийде погодити зернову ініціативу, тоді це може запрацювати. Тобто тоді в липні приїздив до Одеси Елвуд, і попри те, що він залишається критиком Бориса Джонсона, в принципі, парламентський комітет з питань оборони і сам міністр оборони Бен Воллес, обидві ці структури, вони нас підтримують. Ну, це дуже важливо, так. І тому в безпековому плані, скажімо так, Україна, вона є ключовим компонентом у Східній Європі. І так, як британці вже мають досвід тренування ЗСУ за програми Orbital з 15 по 22 рік, 22 тисячі військовослужбовців українських, це тренували британські структури в Україні. І з липня 22-го року операції Interflex, це вже наші тренуються в Британії, там долучилися інші країни, там Нідерланди, Канада, Австралія, Нова Зеландія, скандинавські країни, Литва. 10 тисяч тренувалися за друге півріччя 22-го року, і 20 тисяч буде за цей рік. Тобто уяви собі, що це сучасні натреновані українські військові, і все це за координацією підтримки саме Великої Британії. Це досить важливо, і Британія якраз розраховує, що підтримання безпеки у Східній Європі – це запорука того, щоб ефективно стримувати Кремль. Бо вони чудово розуміють, що Кремль може піти далі. І якщо зараз не підтримати Україну, хоча, ну, знову ж таки, ми, ось нещодавно було 5 років отруєння Скрипалів, ну, спроби отруєння Скрипалів, і на початку березня. І, ну, ретроспективно що? Ці троє людей російських, ну, які звинувачуються британцями, вони досі в Росії, невідома їхня доля. І поки що Британії не вдалося притягнути до відповідальності тих, хто і вбив Литвиненка, і спробував вбити Сергія і Юлію Скрипаль. Ну, а як ти їх притягнеш до відповідальності, коли вони в Росії, якщо вони живі ще? Чому, ну, я маю велике сумнів? Це гарне питання. Чи вони я живі? Дуже сумніваюся, що вони живі. Або якщо вони навіть не живі, ну, слухай, камон, ну, це скільки таких випадків було? Політичне вбивство, ну, хто кого видає? По-моєму, з таких от прикладів тільки Сташинського згадаю, то тільки тому, що він сам втік на Захід. А реально такі от кілери, типу якогось ублюдка Судоплатова, ну що, ну, це нереально, щоб його видали. Хіба що тоді російська державність закінчиться. Думаю, британці це розуміють, як ніхто. Ні, ну, правда. Ну, які шанси їх притягти до відповідальності? От які? Да ніяких. Ну, до речі, а є рішення суду вже по ним, якесь там розслідування офіційне, до речі? Ну, питання. Воно триває. У вересні 21-го року, те, що я бачив, вони звинуватили третього росіяна, який координував ці дії вже в Британії, але з того часу, ну, от було 5 років, щось вони там були, якісь матеріали в пресі, але якихось апдейтів таких, ну. Але я думаю, я постійно кажу це на ефірах і кажу це тобі зараз, що, на мою думку, справа Скрипалів стала таким, знаєш, turning point, поворотним моментом у відносинах Британії і Росії. Тобто Британія підтримувала Україну і послідовно з 14-го року, з 15-го року був Орбітал, але, в принципі, ну, Британія не давала зброю, але Британія нас підтримувала в іншому плані. Була фінансова допомога, там, тренування, багато чого іншого. І саме 18-й рік він от розставив все це на місця. І Джонсон, коли став прем'єром, за його прем'єрство в липні 20-го року було прийнято звіт парламентських з питань розвідки в липні 20-го року. Ну, він, частина його опублікована.
липень 2020 року. І тоді було чітко сказано в цьому документі, що реакція Заходу на анексію Криму в березні 2014 року була неадекватною з боку Заходу, і це треба змінювати. І це було прописано в 2020 році. Тобто Захід, ну, я думаю, що Джонсон, на мою думку, був першим з політиків на Заході, який чітко сказав, що наша політика 2014 року була неправильною, ми маємо що змінювати, ми маємо бути більш жорсткими щодо Росії. Тобто і вся риторика Джонсона, і Трас, ну, і інших його колег полягала в тому, що ми підтримуємо Україну. Тобто ми не є там якимись, знаєш, русофобами, але ми підтримуємо Україну, яка, на яку напала Росія, яку хоче знищити Росія. От даремно, ми маємо підтримати Україну. Не русофоби. Кстати, мені здається, британське суспільство перетворюється в певному сенсі на русофобське, і це дуже добре. Тобі так не здається? Це так, але те, що мені розповідають мої знайомі, які зараз виїхали до Британії, хто на навчаннях, хто ще з якимись програмами, вони кажуть, що, на жаль, росіян досі багато в Британії. Ну, так, звісно. І можна сказати, що росіяни там себе ведуть досить вольготно. Тобто вони, для них немає, знаєш, якихось так писаних правил. І це досить погано, бо ми маємо пояснювати британцям, чому от росіян треба притягнути до відповідальності за багато злочинів, воєнні злочини, там, геноцид, агресії, багато чого іншого. І саме Британія, я думаю, в тому числі, нам допоможе притягнути їх до відповідальності, бо британські юристи, в тому числі жінка Джорджа Клуні, вона так само зараз активно допомагають Україні саме на юридичному фронті. Тобто, грубо кажучи, ну давай так, я зараз повернусь трошки назад з приводу інтересів Британії. От нерідко чув таку думку, що Сполучені Штати Америки, звичайно, їм важливо, щоб Європа була їх там союзниками і так далі, це для них важлива історія. Але вони давно, як ти сказав, Індо-Пасифік, вони так давно вже дивляться в Індо-Пасифік, насправді дуже давно. І вони розуміють, що там великі ринки, там зростають населення, там дуже... і там Китай, який треба ще бити. От, відповідно, не, вони не хочуть йти з Європи, ну, Америка має глобальні інтереси. Але якщо буде хтось, хто, скажімо так, не те, що підмінить, але от буде, от це було б дуже добре. І, ну, звичайно, в цій ролі дуже добре Польща виглядає, але нібито Британія намагається от якби стати главною по Європі, грубо кажучи. І саме для цього їм потрібно, скажімо так, опертя на Східну Європу. Тому і мало того, виведення цієї Східної Європи зі сфери впливу Німеччини. Що зараз якраз дуже зручно для в даний момент, бо німці реально повністю провалилися. Вся їх 40-річна політика з часів Віллі Бранта накрилась м'єдним тазиком. І економічна, і політична, і стратегічна. Тобто ми будемо тут, коротше, все будувати економічне чудо на дешевому російському газі і на переносі виробництва в Китай. Це ж так німці і робили. Все накрилось м'єдним тазом. То що, виходить, що британці все-таки хочуть знову відновити ідею Міжмор'я, яке, до речі, свого часу вони дуже підтримували свого часу, в 20-ті роки, 100 років тому, цю ідейку. Однозначно, і плюс, я думаю, що... Вони так думають, друже, це важливе питання. Чи це ми так хочемо, щоб вони так думали? От мені цікаво, ти ж постійно читаєш їх. От щось подібне взагалі проговорюється? Чи це просто наші wishful thinkings на цю тему, розумієш? Ну, відповідальними за всю Європу британці не можуть бути, тому що є різні країни, ну, так, скажімо так, так. Але якщо ми говоримо, умовно кажучи, за Балтію, Балто-Чорноморський регіон, то однозначно. І вони хотіли би стати, так би мовити. І вони хотіли би стати, бо у них вже є досвід спільних військових утворень в рамках НАТО на цих, в цих державах, і плюс тут Україна, яку так само варто підтримати, плюс Чорне море, де треба відкидати росіян. Тобто вони розуміють, що якраз це їхній регіон, в якому вони колись були на початку 20-го століття, і потім вони повернулися вже, по суті, зараз, там, через 100 років. Ще щодо Британії, хотів би додати, що завтра, 10 березня, відбудуться важливі переговори щодо оборонної співпраці між Британією і Францією. І варто розуміти, що в Британії недостатньо в самої ресурсів, щоб надавати військову допомогу Україні. Тобто це стосується боєприпасів, озброєння. І тут досить важливо, що у Британії і Франції є спільний виклик. Це нелегальні мігранти на надувних човнах, які перепливають Ла-Манш. Тобто якимось чином мігранти з Африки, Близького Сходу потрапляють до Франції. І потім вони перепливають Ла-Манш. І це вже серйозна проблема для Британії. Це давня проблема.
яку вони ніяк не можуть вирішити. Та британці, французів звинувачують, що ці спеціальних пропускають, наскільки я пам'ятаю. Ну, там такий теж двіж є в пресі, я бачу. Тобто справа не лише в рибі, да, між Британією і Францією. І тому я думаю, що для України це важлива історія, що Британія і Франція виходять на якісь спільні оборонні проекти, які в тому числі посилять європейську безпеку. А вони виходять? Бо вони все-таки конкуренти. Я думаю, що так. І деякі озброєння, які нам надається, воно в тому числі створюється спільно Британією і Францією. Тобто, ну, про це, на це теж треба зважати, я думаю. Тому, ну, тобто, Британії, безумовно, ну, в порівнянні з США досить мало ресурсів. Але Британія готова включатися, знаєш, такі спільні проекти, і в них або це двостороння співпраця, або якась регіональна. Тобто, вони в таких проєктах, як Євросоюз, вони губилися. Знаєш, там багато держав, і там є визначені лідери, це Франція і Німеччина. А тут вони самі вирішують. Ну от, є Україна, є там Польща, є країни Балтії, от ми з ними там тут працюємо. Да, там. А зброю вони хочуть випускати в Україні? Про це ж теж говорили, нібито спільне виробництво зброї. Багато хто говорить, що британці нам, наприклад, ті ж танки не дають для того, щоб щось потім разом виробляють, наприклад. Ну, щодо танків... Не тільки танків, я взагалі в цілому. Ну, я думаю, що це якраз та історія, де ми могли би втрьох працювати Польща, Британія, Україна. Ага. Що в Польщі це могло би бути, але йти на Україну, ну, умовно кажучи. Ну, що, або ми хоча б якийсь там шарика-подшипник випускали для танку, вже неплохо. Я зараз не жартую, кстати, ні на грам. Якщо ми технологічно зараз не тягнемо там щось більше, ну, хоч шарика-подшипник випускати, це теж важливо, це теж участь в зброї. Як, ну, мені здається. Щодо Союзу Британія, Польща та Україна, то він, по суті, існує ще лише на папері, бо поки що, ну, не існує якихось явних проявів цього Союзу. Ну, очевидно, що Британія, Польща та Україна – це ключові партнери. І ми активно співпрацюємо і на двосторонньому, і на багатосторонньому рівні. Але якихось конкретних речей, типу, не знаю, там, якийсь... Договор про там... Ну, якесь спільне військове формування, наприклад, якісь інші речі. Тобто цього поки що ми не бачимо. Але це така, знаєш, рамка, на якій можна розвивати співпрацю, і в тому числі в обороні, і в безпеці. Ну, тут, знаєш, головне питання полягає в тому, що все-таки Британія – це ядерна країна. От, і мені цікаво, наскільки це в даному сенсі було б для нас перспективно. Ясна справа, що їх там, скільки в них там, кілька сотень боєголовок проти російських, там, скільки їх там, енна кількість, кілька тисяч, це ніщо. От, але з іншого боку, все-таки це хоч щось. І я думаю, чи є у нас шанс, наприклад, на підписання з ними в перспективі, ну, от, може формати такого трьох країн якогось саме союзницького договору, тобто там, де будуть вже військові речі. Але тут ми виходимо на те, що Британія членом НАТО, а тут ми виходимо на те, що... А як на це американці подивляться? Розумієш? І це от цікаве питання, насправді. Ну, так, да, що з одного боку Британія, вона проявляє ініціативу, але з іншого боку вони розуміють, що без американців, ну, якось європейська безпека буде не європейською. І от мені цікаво, чи британці готові настільки серйозно, скажімо так, рухатись в плані побудови якихось військових союзів, щоб це було от навіть настільки. Тобто, от, але знову ж таки, ну, тобто, ніхто ж не може заборонити країні НАТО підписати якийсь союзницький договір поза НАТО. Але з іншого боку, знову ж таки, тут же виникає великий прикол. Тобто, ти, значить, Британія підписує договір з Україною. Це означає, що якщо на Британію нападає, то ми вписуємося. Але це означає, що якщо і на Україну нападає, то і Британія вписується. Значить, на Британію нападають. А значить, що, п'ята стаття НАТО має далі працювати? То, власне, чи готова буде, ну, напевно, вже після закінчення війни, Британія йти в плані якихось союзницьких, реальних союзницьких стосунків з Україною далі, ніж правильні слова, красива співпраця, але от саме вже союзницькі відносини. Це реально? От в форматі Британія, Польща, Україна, наприклад. Я думаю, що це реально, але тут це залежить, ти згадував ядерну зброю. Я хотів би нагадати, що міністр оборони Великої Британії Бен Воллес, з яким я мав нагоду поспілкуватися, задати йому питання в жовтні 22-го року під час зустрічі міністрів оборони країн НАТО в Брюсселі, штаб-квартирі Альянсу, я йому задав питання про тренування. Інтерфакс сказав, що вони продовжаться, ми можемо і 20-30 тисяч українських військових тренувати. І про ядерну зброю. Він сказав, що ядерне стримування, яке є в основі НАТО взагалі, да? Що Британія координує свої дії з США. Ну, це зрозуміло. Але Франція не координує свої дії з Британією і США. І це є основна проблема всередині НАТО. Так. І тому, якщо ми говоримо про цю ядерну зброю, то там треба буде домовлятися, ну, з декількома країнами, щоб мати ці безпекові гарантії.
реальні безпекові гарантії, але не те, що було підписано у Будапешті в 94-му році. І тому я думаю, що все буде залежати від подій на фронті і яким чином ми будемо комунікувати з британськими політиками. Все буде залежати від того, хто буде при владі в Британії. Хоча я абсолютно впевнений, що навіть якщо прийду до влади лейбористи, загальний курс не зміниться. І ми дуже вдячні тому, що Бен Воллес, який є міністром оборони Британії з 19-го року, він нас особисто підтримує, він сам колишній військовий, і він знає, що без України нічого не буде, і він є щирим другом України, тому я думаю, що це буде залежати від того, чи домовляться між собою, власне, Франція, Британія і США, чи зможуть ці три ядерні провідні сили НАТО. Да, ядерні держави в НАТО надати безпекові гарантії Україні. І в якому форматі це буде? Просто, чесно кажучи, я іноді думаю, що може для України було б простіше. Я просто уявляю собі, от нам вступати в НАТО, да, от подивись, що зараз відбувається з Фінляндією і Швецією. Ти уявляєш, да? І ми знову будемо мати справу з Угорщиною. Да? Тобто, до речі, для нас навіть не Туреччина буде проблемою, а от Угорщина і не тільки буде величезною проблемою, насправді. А там ще, я думаю, Кіпр якийсь там спливе, там поспливають, коротше. Мене просто, розумієш, я думаю, що може наша... Я не хочу повертатися до цієї історії, яка була рік тому з цими стратегічними якими-то там гарантіями, бо це фікція, на мій погляд. А от що не фікція, це прямий договір союзництва з Сполученими Штатами Америки. І от тут мені цікаво, чи не могла би Британія виступити в ролі такого застрільщика, як з танками, розумієш? Що я маю на увазі? Тобто перше підписати такий договір. І тоді американці вирішать, окей, ладно, раз этим можна, то і ми, давай, погнали. Стратегічні союзники, все, ви під нашу парасольку йдете. Я думаю, такий ж договір по суті є, тобто я нагадаю, що після... Нема, друже, вони за нас воювати будуть? Ні, хотів би нагадати про США, що після Бухарейського саміту, де Україні і Грузії не дали ПДЧ в НАТО, тоді американці взамін дали договір про, це по суті стратегічне співробітництво між США і Україною. Це ніщо. Які потім оновили в листопаді Кулеба і Блінка. Але це ніщо. Те. Але це певна рамка, щодо якої можна вже працювати. Тобто, зрозуміло, що такі документи, якщо це стосується там гарантій від ядерних країн, можуть бути і напівсекретними. Тобто, формально може бути документ там «Мир, дружба, жвачка», але... Ну, Єгоре, камон, давай, от тут я, до речі, з тобою не погоджуся. Такий документ якраз має бути публічним. Тому що всі мають розуміти, це союзник США. От зверни увагу, у американців вже ж дофіга, насправді, таких країн, з якими у них є такі договори. Але, там найтиповіший приклад – Ізраїль, Південна Корея, Японія, Марокко, там, наприклад, Філіппіни, тобто ти ж бачиш сам, що це означає. Це означає, і от я і думаю, чи не могла би Україна зіграти в таку гру, але знову ж таки, наскільки Британія готова в цю грати, враховуючи, що все-таки при всій моїй величезній повазі і симпатії до цієї країни, це трошки не та Британія, яка була в 1945 році. На жаль, так. Тобто це насправді зовсім не така велика країна з не такою прямо аж великою економікою, з великими своїми проблемами, зі статусом, який другої армії НАТО, яка, до речі, вже, напевно, третя, бо друга – це французька. До того ж, французька вже друга армія, я думаю, за розміром і за виробництвом. Мабуть, вона десь четверта-п'ята, там ще турецька, в принципі, вона велика така. Я думаю, все-таки по рівню технологічності і багатьох речей все-таки Британія покрутіше. Я думаю, третя, так, після американської і французької. Да. По кількості ти правий, турків, звісно, більше, але я думаю... Флот там... Звісно, ти подивись на авіаносці, вже зразу можна сказати. І от я і думаю, чи Британія могла би. Просто я чому питаю, тому що мені дуже цікаво, про що говорить британський політиком, ти за цим слідкуєш. Вони взагалі щось таке говорять, це таке обговорює, воно хоч в пресі десь там гуляє, щось подібне, чи ні взагалі. Чи їх цікавить тільки податки і щоб Ріші Сунак навів лад після Ліз Трас? Я хотів би сказати, що для британців зараз важлива подія – це майбутня коронація Чарльза III. Буде 6 травня і плюс оця вся королівська родина, але... Щодо Союзу, я думаю, що поки що Союз Британія, Польща та Україна – це лише початок. Декларація. Це лише декларація. Щодо комунікації з американцями, так, безумовно, Британія – наш ключовий посередник в діалозі між США та Україною. Впевнений, що саме посередник?
Чи напряму? Ну, я просто чому питаю, тому що тобі не здається, що мені тут цікаво взагалі, які стосунки між Британією і США, з твоєї точки зору, в принципі. От. А між Британією та США? Да. Ну, складні стосунки, відносини, бо я хотів би нагадати, що Британія не має угоди про вільну торгівлю з США, бо те, що пропонує Вашингтон Лондону, це не вигідно Вашингтону. І там ще є питання, ну, щодо Північної Ірландії, що США сказали, якщо буде порушення угоди Страсної п'ятниці, яка завершила лихоліття, оці період, да. Да, і вони сказали, що от після Брекзиту треба щось вирішувати з кордоном. Ну, зараз, в принципі, вже вирішили, що Північна Ірландія, вона матиме економічні преференції і щодо торгівлі з Британськими островами, і щодо торгівлі з Ірландією, яка залишається в складі ЄС. І я думаю, що так звані особливі відносини, ну там якби з'ясно, що США вони домінують. Британія, вона попри те, що є провідною державою, все ж таки, ну, вони в цьому плані менш впливові, ніж США. Але я думаю, що Британія, ну те ж саме, про те, що ти казав про танки, про те, що Британія відкриває багато дверей, які нам не дають поки що американці, в цьому плані Британія, вона задає тренд іншим державам. Ну, тобто, і це так само є важливим, ну, таким. Тобто, безумовно, що частина речей, вона не публічна, але те, що зрозуміло із заяв політиків, із їхньої риторики, це те, що Британія зрозуміла, що російсько-українська війна – це не лише про Україну. І я думаю, що це важливий такий меседж цим політикам, бо британські політики були б одними з перших, які казали, що Росія грубо порушила міжнародне право і варто щось з цим робити. Тобто не просто, що всі глибоко занепокоєні, а що треба щось конкретно робити зараз. І Британія конкретно це робить, і вона залучає інших партнерів. Щодо США, ну там є свої моменти, суто внутрішньоамериканські, але я думаю, що ми так само маємо працювати і на такому багатосторонньому рівні. Зрозумів. Мені просто взагалі цікаво, от який момент, знову ж таки, ну, просто ми ж розуміємо все одно, що зараз момент такої нестабільності в світі, коли багато гравців розуміють, що та, скажімо, картина світу, яка існувала там до 24 лютого, вона міняється. І, ну, от ми з цього починали, що Британія там зараз теж починає там пробувати знов повертатися, грубо кажучи, в індо-тихоокеанський регіон, де колись Британія була, ну, одною з провідних, напевно, сил. Ну, от та ж Індія, яка взагалі-то... Вона ж входить досі навіть в співдружність британських націй. Так, так. От, власне. От, я, до речі, які стосунки у Британії і Індії? От як тобі здається? У них непогані. Вони налагоджують торгівлю. Здається, нещодавно була підписана угода про вільну торгівлю між Британією та Індією. І, в принципі, зараз Британія якраз намагається вибудовувати відносини з Індією як колишньою колонією на більш рівноправних основі, бо є частина індійських політиків, які на Заході кажуть, от Британія має виплатити репарації за бенгальський голод, за насильство над індійцями, за колоніальний гніт і багато інших моментів. Але разом з тим, ну, будьмо чесними, скажімо так, коли британці керували Індією, на початку 20-го століття вже там були свій власний середній клас в Індії і та ж сама династія Тата, які торгували ще 100 років тому автомобілями і багато чого іншого. Тобто Індія не була б Індією, якби там не був такий британський вплив. Не була. Та ще єдиної Індії просто не було б, де все. І зараз, в принципі, якщо ми подивимося зовнішню політику Індії, то вони намагаються вийти за рамки регіональної держави. Тобто знову повернутися в клуб великих держав. Так, так. Ти розумієш, чому я тебе про це постійно питаю? Ну, вони ж не можуть не розуміти, що якщо вони хочуть посилення в Європі, то Україна і якісь союзницькі стосунки з нею – це якраз той самий варіант. Чи вони не ризикнуть все-таки на таке піти? Ну, це ва-банк, я розумію, я не знаю, там, ну, можна ж з Вашингтоном про це домовити, сказати, ребят, ну, вам же вигідно, щоб ви трошки менше там займалися цим питанням. Ми готові вас підмінити. Вас же все одно Чорне море не сильно гребе, це для вас лужа, правда? Ну, лужа ж, ну, що таке Чорне море для американців? Ну, це лужа, реально. Туди навіть, ну, що там робити? Ні, ну, може, знаєш, якщо порівнювати з часами Данілича, то Індія здійснює багатовекторність здорової людини. Тобто, з одного боку, вони є в квоті, США, Індія,
Австралія, Японія, ну, антикитайський проти Китаю. Пакт, да. З іншого боку... Торгує з Росією, по-моєму. Да, з іншого гуде. Боку, дешево отримати ресурси з Росії. Легко. З третього боку, вони посилюють свої зв'язки з Британією. Тобто у них така багатовекторність, і у них немає якогось такого одного чіткого вектору, що от Індія лише працює з якоюсь групою країн чи з країною. У Індії понятно, і тут питання, я про Британію, розумієш, мені цікаво от саме цей момент. Я ж кажу, що тут якраз ми можемо бути дуже потрібні одне одному, бо ти, як ти дуже правильно сказав, що британці хочуть знову стати великими. Make Britain great again. Ну так, чому б нам не зіграти на цій історії? Ну я розумію, що, звісно, це, хоча, в принципі, ну я так бачу, що, ну ти ж бачиш, які стосунки з Зеленським навіть на рівні, ну от якогось спілкування у того ж Ріші Сунака, навіть хоча він там... Якась така теплота, яка у британців прямо їм непритаманна, знаєш, насправді. Мені ж цікаво, чому вона прямо, от вони такі аж прям тепленькі, що мені аж страшно. Ні, ну, насправді, я думаю, як британіст, який довго про це пише, вивчає Британію, нам треба вибудовувати наші відносини в таку спільну історію, що не просто нам британці допомагають, але Україна пропонує якісь спільні проекти там по енергетиці чи по багатьом, по обороні, що ми маємо виходити на якийсь двосторонній трек, а не просто, що нам допомагають, дайте, нам допомагають, і ми це цінуємо, але разом з тим ми теж самі можемо там і IT, ну багато чого іншого. Тобто, в принципі, Україна якраз має рухатися цим шляхом. І так само пояснювати, ну, британцям, чому Україна важлива, і ті два регіони, які ми маємо звільнити, ми їх звільнимо, і Донбас, і Крим, вони безпосередньо пов'язані з Британією, бо Юзівка, Джон Юз, валізький інженер, який заснував сучасний Донецький, так само Крим, Кримська війна, яка, по суті, сформувала модерну Британію, в Криму полягло багато аристократів британських, і там був принц Чарльз у 96-му році, і він там відвідував військове королівське кладовище в Балаклаві. І, в принципі, для британців Крим – це, ну, так само важливий такий момент в їхній історії. І нам зараз важливо доносити, що от, це так само Британія може допомогти нам звільнити Крим. І постійно про це говорити, що Крим – це Україна. Про незаконні засудження Кремлі в Криму, про порушення прав людини – про мілітаризацію в Чорному морі. Тобто, я думаю, що це шанс для нас запропонувати британцям своє поселення в Чорному морі і сказати, що нам, але для цього нам треба вигнати росіян з Чорного моря, ну, і звільнити, понятно, Крим. Да. Ну, тобто, два корабля у нас в Британії стоїть, які британці нам подарували, до речі, класа Сандаун, між прочим. Нагадаю вам, друзі. Дуже хочеться, щоб вони в Чорному морі з'явилися. Добре, ладно, давай тоді не про таку приємну історію. Ти ж пам'ятаєш, нещодавно вийшла публікація, кілька було публікацій в європейській пресі, різні, де і в американській, про те, що нібито, от на останній зустрічі, коли Зеленський їздив в Британію і в Париж, ну, ти розумієш, про що я кажу, нібито Ріші Сунак і цей, Боже, Макрон з Шольцем, ну, скажімо так, намагалися тиснути на Зеленського, ну, не тиснути, а сподвігнути Зеленського до того, щоб, значить, типу, він показав якусь готовність до мирних перемов. Ну, ти пам'ятаєш цю публікацію. Що ти про це знаєш, що про це пишуть в Британії, знову ж таки, про Ріші Сунака і так далі? Ну, загалом в Британії просто пишуть, що це як один з таких шансів, що, можливо, варто почати переговори зараз, поки є така, ну, називаємо так, позиційна війна, да, по суті, що немає якогось такого прориву з боку російських окупантів, а з іншого боку, в Україні поки що немає ресурсів для контрнаступу. І тому, можливо, західні політики якраз і пропонують Зеленському, що давайте почнемо переговори, поки зараз є такий, ну, період у війні. Але я абсолютно впевнений, що наш президент, він не погодився на цю пропозицію. Взагалі, я думаю, що ця пропозиція, вона викликана була, ну, ми ж не знаємо точно, що пропонували Сунак, Шольц і Макрон Зеленському. Тому, можливо, це стосувалося того, що в Заходу, ну, в нього поки що бракує ресурсів, тому що треба оновити там запаси зброї, щоб вони не можуть постійно так надавати багато нам зброї. Хоча, знову ж таки, тут треба вже виходити на якісь спільні проекти, щоб вже була можливість, як ти говорив, робити ці всі речі спільно. Переговори – це складна тема, але я думаю, що Україна чітко заявила це рік тому,
що переговори можливі лише після виконання ряду вимог. Це російські війська мають залишити територію України, там засудження воєнних злочинів, багато чого іншого. Тобто, поки цього не буде, ні про які переговори, я думаю, мова йти не може. Але зараз це залежить, це просто залежить від ситуації на фронті. Ні, тобто... ну це очевидно. Просто я маю на увазі, мене, знаєш, от чи немає якоїсь розбіжності в політиці Ріші Сунака і Боріса Джонсона? Ну, там про Ріс Трас складно говорити, бо, на жаль, вона не встигла довго побути прем'єр-міністром. Тому... Не, я жалкую про це, тому що, в принципі, з точки зору, мені здається, української політики вона була дуже-дуже затята. Ну, але там та от економічна, я так розумію, помилка призвела до того, що її дуже швидко... Ну, Ріші Сунак все одно він орієнтується, він же залишив Бена Волеса на посаді міністра. Так, залишив. І це, в принципі, важливо для нас, бо Бен Волес і надалі допомагає нам. Сірий кардинал, так? І тому, так, да, і тому можна сказати, що Сунак, він продовжує цей курс, який був початий Джонсон. Тут, безумовно, є певні коригування, але в цілому, що треба підтримувати Україну до нашої перемоги, це зрозуміло для Британії. І зараз, ну, якби я розумію, що ми маємо показати британцям свої успіхи, ну, в тому числі боротьбу з корупцією, багато інших моментів. Британці... ну, британці, саме як американці, знаєш, вони все бачать і розуміють. От, до речі, вони правда все розуміють? От дивлячись, наприклад, на президента Зеленського, вони розуміють, що є експортний варіант Зеленського, а є, так сказати, реальний Зеленський всередині країни. Чи вони просто посміхаються посмішкою чеширського кота, свого улюбленого, і кивають головою і кажуть, ну вони ж розуміють чи не розуміють, от за твоїм враженням? Ну, після, зважаючи на досвід спілкування з британцями, які ж довго живуть в Україні, то безумовно, ну... Вони ці розуміють, я про тих. Ну, да. Але вони ж ними комунікують. І вони так само пояснюють людям у Лондоні, що ну, є певні моменти. Тобто, і я думаю, що... Ми маємо все робити, щоб Україна в Британії асоціювалася лише з успіхом. На фронті, в культурі, в інших моментах. Тобто на українців зараз дивляться всі в світі. І я думаю, що ну, британці – одним з найбільших адвокатів нашої держави. І те, яким чином Британія публічно показує свою підтримку, ну знову ж таки, я думаю, що вони все розуміють, але в них є ну, така певна, можливо, емпатія до нас, що нам треба допомогти попри деякі моменти, які є всередині країни. Тобто, безумовно, що інші моменти по антикорупції не ділися, але... Ну, я розумію, поки що це симпатія і слава Богу. До кінця війни це дуже добре. Просто я взагалі трошки в шоці. Британія, яка була, в принципі, одним з найбільш таких... Ну, таких серйозних противників Радянського Союзу свого часу, особливо після того, як дуже некрасиво радянська розвідка, як виявилось, просунулася прямо в самі верхи британського суспільства. Кембриджська п'ятірка. І ціх, і діло про і справа про Фьюму, да, і так далі. Тобто, ну це просто це після чого різко з'явився Джеймс Бонд, тому що треба було рятувати просто взагалі повністю нижче плінтуса рівень англійських спецслужб, який тоді впав. Я вам нагадаю, друзі, що до початку 70-х років, якщо мені пам'ять не зраджує, спілкування між британським. Я вже мовчу, що і ядерну бомбу Радянський Союз через британську розвідку вийшов крав. Ну, там дуже цікаві історії. І я до чого веду, що просто мені здається, що от, ну, згадуючи часи Маргарет Тетчер, Британія була одним з найбільш таких жорстких налаштованих щодо Радянського Союзу і Росії як такої. Але при цьому далі ми побачили цей величезний приплив російського капіталу, олігархів, Березовські, Абрамовські, і це Челсі, Шмелсі, ми це все бачили. І от мені цікаво, чи, ну, ти казав про 18-й рік, але от британці, ну це понятно, що це про гроші, це очевидно, що це про гроші. Вони точно розірвали, от вже нарешті зробили висновок, хто такі росіяни? Вони вже не мають ілюзій з цього приводу? Ну, ми можемо досі бачити, що росіяни є в багатьох там університетах, той самий Оксфорд, Кембридж, вони так само вкладають гроші, але... Тобто немає ніякого кенсела там, нічого такого? Ну, такого кенсела немає, але ну, ситуація зміниться. Тобто це такий, знаєш, процес інекшн, бо тут уже від нас залежить, яким чином ми зможемо показати, що чому російська культура вбиває, чому є багато інших моментів. Багато робить Український інститут, є сезон культури Україна-Британія, і багато чого ми робимо, але
Щодо Тетчер, ти згадав. В принципі, не все за часів Тетчер було так однозначно, що Британія так само торгувала з Радянським Союзом, і багато було інших економічних моментів. І українець Стефан Терлецький, людина, про якого я досить часто говорю і пишу, і згадую, український був радником Тетчер, він, в принципі, і пояснював, що дивись, Мегі, от Москва, неважливо, яка вона, царська, біла, червона, перебудова, Горбачов, гласність, це все одно імперія. І той курс Британії щодо Радянського Союзу часів перебудов, він, в принципі, був такою лайт-версією. Тобто була жорстка позиція, але зрештою, ну, Тетчер не була за те, щоб Радянський Союз розпався. І ця така тенденція продовжилася вже, коли її змінив Мейджор, і він тоді в 90-ті орієнтувався на Росію, Єльцина, і вони думали в Британії, що от можливо таким якимось чином змінити Росію. Mm-hmm. Але зараз зрозуміло, що Росію змінити не можна. І зараз важливо пояснювати британцям, чому росіян треба кенселити і чому Росія – це, ну, російські люди чинять зло і погані речі. Тобто, безумовно, що ми можемо побачити це по тому, яка була реакція на вбивство Літвиненка, яка була реакція на Скрипалів. Але навіть у 2023 році, ну, британці поки що ще не готові так прям бачити в росіянах ворогів, я думаю, поки що. Ну, вони розуміють, що вони вчиняють там воєнні злочини, що вони ще що-то роблять. Але, скажімо так, якоїсь таких заходів щодо росіян в Британії немає. Тобто і українці піднімають це питання, що росіяни вбивають, росіяни гвалтують, і що треба надавати певну підтримку і можливості для українців, не лише для росіян, які вкладають гроші в університети. Ну, це процес, який триває. Ну, коротше, це недовго, я розумію. Да, я думаю, що процеси, вони лише певні починаються, і в нас багато роботи. Бо попри те, що британці нас підтримують, і Британія нас підтримує. Але нам треба їм пояснювати. Наприклад, Голодомор. 7 березня були дебати в британському парламенті, і досі Британія не визнала Голодомор геноцидом. Хоча, ну, це тому, що ти ж сам сказав перед ефіром, у них є своя двіж з Бенгалією, і вони просто бояться, що це буде прецедент. Вони це визнають, і їх змушують і це визнати, розумієш? Скажуть, а, ну ви визнали, а хріна ви тут не визнаєте, що ви індусів голодом морили. Хоча це не так все однозначно, але тим не менше. Я думаю, що це ця причина найелементарніша, тобі так не здається? Чи вони реально не знають, що тут відбувалося? Ну, вони знають, бо був Гаррі Джонс, валізький журналіст. Але був Бернард Шоу. Понімаєш, свиня, яка приїхала в Радянський Союз в 33-му році, а потім писала, коли його повозили по прекрасним колхозам, як у нас тут все окей і все чудесно. Ми це теж дуже добре пам'ятаємо, британських деяких. Британія тоді закрила очі на Голодомор. Це ж було таке? Було, друзі. А як Британія слила, як Балтійські країни в 40-му році, а? Ладно, не будемо про погане згадувати, так. Ні, ну, щодо Голодомору, треба нагадати, що тоді Радянський Союз не міг би здійснити індустріалізацію без західних технологій, інженерів, так. Британці це розуміють, чи це історія їх політики просто, от як тобі здається? Щоб чисто через бенгальський голод не хочуть визнавати? Ну, чи реально не шарять? І те, я думаю. Ну, тобто, треба пояснювати, чому. Тобто, навіть на сайті британського парламенту вказано, що від 4 до 8 мільйонів людей загинуло. Хоча, згідно останніми даними демографів, істориків з України, США, 3,9 мільйони втрати від Голодомору 33-го. І всі ці історії про 7-10 мільйонів – це фальсифікація. І ми тут не маємо, знаєш, переплюнути Голокост і сказати, що оцей, ну, втрата навіть одного життя – це вже трагедія. Друже, ну якщо брати загальні втрати демографічні, то я думаю, що у нас втрати… Нас би мало бути зараз 80-90 мільйонів українців, якби не три голодомори, Друга світова, колективізація, депортація, примусова депаспортизація, після якої люди тікали хоч в будь-яку сраку, хоч на Далекий Схід, аби… Ну це ж було. Коротше, дякую тобі, дуже цікаві висновки. Ну,
В общем, висновки прості, що якби треба працювати з Британією, да. Але сподіватися, що поки що британці от в плані от зовсім уже от прямо от вирішать от прямо от союзником, то напевно, звичайно, без узгодження в сучасному світі це вже не відбувається, напевно, Богдан, так. Богдан, я тобі хочу сказати, що я мав шанс розповісти людям, які працюють представництві Британії при НАТО, про Чарльза в Криму, про Стефана Терлецького, і про що? Мейджора Києва гірки на Басарабському ринку. Ну, вони були приємно здивовані, що я багато знаю про Британію, про Британію, Україну треба розповідати. Але ядерною бомбою захищати вас не буде. Я зрозумів. Ну, сорян, друзі. Це таке. Ну, але да, заодно Британія це один з наших найстратегічніших союзників. І давайте ми нарешті почнемо її вивчати. От я до чого закликаю. Якщо нас країни цікавлять, то давайте ми їх будемо вивчати, а не жити уявленнями чорт зна кого, чорт зна коли про країни, які насправді для нас є стратегічно важливими. Дякую тобі дуже за розмову. Це був Єгор Брайлян, кандидат історичних наук, журналіст армії «Інформ» і британіст, правильно казати. Так можна казати британіст? Да, британолог. Можна. Британіст. Британіст. Мені так якось десь більше подобається. Британолог зразу якоюсь руснею запахло. Британолог. Дякую вам за увагу. Побачимось, почуємось.